Андрію, зараз дуже багато людей і хлопців, дівчат з такими пораненнями, як у вас. Наскільки країна зараз адаптована до от таких людей, як ви зараз? Ну, я вважаю, що досить не дуже адаптовано. Наприклад, громадський транспорт у нас немає можливості так пересуватися. Ну, наприклад, мені, щоб пересуватись по країні, потрібен асистент дуже часто. Або мені потрібно розраховувати на інших людей. Але, наприклад, в інших країнах ми можемо, наприклад, запозичити реально досвід. Так, наприклад, транспорт, якийсь транспорт, пандуси і кожне приміщення, особливо більш соціально необхідні приміщення, щоб вони були обов'язково обладнані для цього. Тим більше цих випадків буде і більше по мірі часу, тому що все-таки дуже багато людей отримують поранення і потім повинні з цим жити далі. А як ви от психологічно справляєтесь? Де берете сили ви і моральний аспект? Та що, у мене є інший вибір. У мене не завжди можна впасти духом, знаєте? А навіщо? Навіщо падати духом? Тим більше, на мене сподівається вже на цей момент дуже багато людей. Також вже є люди, які рухаються за мною, і я вже несу відповідальність за це. Якщо я опущу голову додолу, то тоді вже і я не зможу собі це пробачити. Тому... А були такі епізоди, коли все? Важкі моменти? Так. А вже ж. От найважчий момент після поранення. Який він був, якщо пам'ятаєте? Одразу після поранення я б не сказав би. Я думаю, коли я втрачав своїх друзів, коли я дізнавався, тим більше, коли це часто бувало, коли не одна людина, часто декілька, і воно все здавалося, ніби все налаштовано, вся доля налаштована проти тебе. Єдине, що залишається, це рухатися вперед. Я можу продовжити рухатись вперед і також воювати за ті цінності вже, можливо, на іншому фронті, за які поклали життя вони. Тобто, ні в якому разі ми не маємо права залишити все, як є. Ми маємо будувати набагато кращу країну. Ми маємо змінювати нас, наше суспільство. І змінювати нас зсередини, змінювати систему, в якій ми живемо. Ну, навіть зараз дуже багато військових не те, що ображаються, вони так поміж собою, вони на загал не виносять, але вони ж бачать і розуміють кількість проблем, які є в країні. Так, і корупція. Ну, там на Мальдіви хтось поїхав, депутат, так, відпочив зараз. Ну, зняли з нього мандат і все, спокійно собі там далі займається своїми справами. Ви звертаєте увагу зараз ось на такі епізоди? Звертаю і беру собі на замітку. На замітку, звичайно, на майбутнє. Тому що все те, що відбувається зараз, люди ніколи не мають забувати. Угу. Те, що хто зараз працює в поті чола і хто зараз відноситься до цього байдуже. Найбільш я зневажаю тих людей, які відносяться байдуже. Байдужість. Коли людина може щось зробити, але при цьому вона закриває очі, робить вигляд, ніби цього не відбувається. Це, як на мене, це кожен раз, коли людина це робить, це як переходження якогось морального бар'єру всередині себе. Тому що, якщо ми дозволимо собі хоч раз зробити крок в сторону, опустити свої очі, закрити, тому це все рівно, що ми втратимо себе в той же момент. Які в тебе плани на найближче майбутнє? Там на рік-півтора ти ж будуєш собі плани. Так. Зараз я заснував благодійну організацію «Фонд Андрія Сіромахи». Зараз я планую, основна побічна ціль її – це об'єднати в одному місці, в одній організації багато талановитих, амбіційних, також ідеалістичних людей, і небайдужих, найголовніше, людей, які хочуть змін, які хочуть допомагати, які хочуть проявляти себе. Але я бачу також дуже великий потенціал, також це
освітні проекти, це екологічні проекти, реабілітаційні. А ти навчаєшся так. зараз? Так, я зараз навчаюсь на двох спеціальностях одразу. Перше – це публічне управління та адміністрування, і друге – міжнародні відносини. Mm. Ну, я зрозумів, що це також мені необхідні ці знання, цей досвід для того, щоб стати саме тією людиною, про яку, яка зможе зробити ті зміни, щоб стати яких президент. Я бажаю. Стати найкращим президентом. Стати тим президентом, хто зможе змінити. Я розумію, що одна людина, які б особисті навички вона б не мала, який би досвід вона не, у неї не був, і які б кришталеві бажання, ну, кришталева совість і саме наміри у неї б не були, одна людина, їй дуже важко все змінити. Тому що то вам треба країна, команда. Так, а вже ж, країна – це друзі, система. Так. Так. Підписуйтесь на Андрія Сіромаху і просіться до нього в команду. До виборів треба готуватися вже, я думаю, так? Ну, так. Ну, завчасно. Так. Як би ви змотивували людей з такими ж пораненнями, як у вас, жити, працювати, навчатись, не знаю, любити, дітей народжувати? Потрібно знайти свою ціль. Зараз вони ж все-таки, кожен з них, кожен з нас, вони йшли на війну заради цілі, заради захисту своїх рідних, заради побудови країни, про яку вони мріють. І зараз інші, ну також, і вони також можуть впливати, вони можуть не бути байдужими, втручатися в громадські питання суспільні, які також виникають. Чому у нас в країні корупція? Чому все відбувається? Тому що через байдужість людей, які сподіваються, які обирають владу, а потім скаржаться на те, що влада не та, на яку вони сподівались. Що люди, яких вони обрали, що вони не ті. Вони не пробують впливати на політику. Не пробують. У нас все-таки в країні демократія, влада народу. Отже, народ має, у нас є механізми, тобто мітинги, як проявляти своє незадоволення певними питаннями. Люди часто не цікавляться взагалі законами, які приймаються, не цікавляться питаннями, які розглядаються. Люди повинні бути політично освіченими. Ну, я сподіваюся, що після сьогоднішнього інтерв'ю чимало людей підпишеться на вашу сторінку, а ви вже там тоді викладаєте і свої передвиборчі програми, і свої бачення світу. Я думаю, що багато людей зі схожими травмами, я думаю, будуть наслідувати вас. І якщо не брати приклад, ну, принаймні орієнтуватися, у вас будуть однакові цінності. Я вам дуже дякую так, за розмову. Дякую вам. Я вам бажаю не здаватися. Не здаватися, ну і надихати інших. Дуже дякую. Для мене дуже велика честь сьогодні бути гостем у вашій студії. Гостем і так. Також виступити перед вами, шановні глядачі. Бачите, справжній чиновник уже народжується. Так, і для мене також велика честь і радість, якщо я можу своїм прикладом також показати правильний, вірний приклад і вмотивувати когось. Ну, дякую, так. Вам це вдається. Я думаю, що і глядачам теж зайде наша сьогоднішня розмова. Дякую. Так.